Критичну ситуацію на сході України вкотре оцінює лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко в рамках запланованих офіційних візитів містами Донеччини та Луганщини. Наразі з робочими візитами кандидат в народні депутати відвідав міста Луганської області, зокрема Лисичанськ та Рубіжне. Завдяки таким поїздкам політик напряму від свого електорату отримує рекомендації стосовно нагальних проблем українців. Тож якими недоліками влади ділились жителі Сходу – дивимось. Від економічної блокади на непідконтрольних територіях України перш за все потерпають промислові заводи Луганщини. Адже з часів введення економічних санкцій подібні підприємства втрачають половину замовлень, а разом з тим і прибуток. Тож поновлення промисловості на Сході є пріоритетним завданням команди Юрія Бойка. Точного підприємства в цьому регіоні було орієнтовано на російський ринок. И когда начались взаимные санкции, то, например, есть предприятия, которые потеряли половину объемов из-за того, что не могут поставлять товары в Россию. Утім, не лише заводи перебувають у критичній ситуації. Під час зустрічі з ректором Луганського державного медичного університету політику розповіли, що в регіоні зараз немає обласної лікарні. Разом з тим, у регіоні багато випускників медичних спеціальностей залишаються без роботи. Маса проблем, связана з Міністерством здравоохранения, яка фактично не розуміє нужд таких вузов, не обращает внимания на них, заняты какими-то своими разбирательствами. Мы сделаем так, чтобы этот вуз получил должную поддержку. Також нардеп представив кандидатів по одномандатних округах області, які з перших вуз знають про проблеми людей. Зарплати маленькі, дуже багато за комунальними платами. Світу нету, дорог нету, водоканал теж не дуже добре. Проблем много. Прежде всего в нашем городе необходимо поднять экономику, закончить войну эту, которая идет, и, конечно, обратить внимание на микрорайоны. Тож поновлення промислової діяльності, зниження тарифів, робочі місця, а головне – встановлення миру. Саме такі основні рішення чекають від опозиціонерів на Луганщині. Новини «Правда тут».